Дайте я вам відповім історію, яка все пояснює. Деякий час назад я запросив одну людину з Кабміну, до речі, собі на ефір. І він мені сказав: давай так, влада зміниться, я прийду і все розповім. А зараз не хочу ризикувати. Після звільнення Єрмака багато хто вирішив, що можна вже казати все, що накипіло, все, що знають, і далі, далі, далі. Ну, більше того, у деяких людей просто терпець урвався, але дуже часто, коли людина на своїй посаді такого рівня, як Єрмак, яка вона контролює правоохоронні або правопохоронні органи, силові структури і репресивний апарат, то, ну, скажімо так, дуже важко воювати з такою людиною. Я, наприклад, це відчув на собі. Коли мене переслідували за допомогою ДВК СБУ, використовуючи анонімні телеграм-ресурси, і навіть єдиний телемарафон. Тому можу сказати, що пані Юлія має рацію. Єрмак людина мстлива і мала гроші, ресурси, можливості і вплив для того, щоб покарати того, хто напише, коли був очільником Офісу Президента. Зараз в нього є вплив, але значно менше. Мені здається, що для того, щоб ще менше в нього впливу було, зараз про нього почали казати те, що знають. Подивимось, що ще спливе. Я взагалі не здивуюсь. Але мені більш цікаве інше. Чому Єрмак і досі не отримав підозру в корупції, яка є. І, до речі, чому НАБУ і САП ще не вручили те, що хотіли зробити на минулому тижні. І як сталося, що Єрмак, Андрій Єрмак, людина, яка написала смс: «Я без честі жити не буду, мене позбавили честі, я йду на фронт». Як він, ідучи на фронт, потрапив в адвокати? Ну, я вибачаюсь, мені здається, ТЦК і адвокатура – це трохи різні структури. Тому, крокуючи в одне місце, вийти в інше, це мені нагадує, він йшов в Миколаїв, а вийшов в Херсон. Щось таке. Тому, що я можу сказати? Це весело, це дуже смішно. Єдине, що якщо це правда, і Єрмак в це вірив, і там проводив якісь ритуали, які вважав магічними, оцей мамкін некромант, то, знаєте, мені тоді лячно за нашу країну, бо що ж за людина мала такий контроль над країною, і як взагалі їй міг делегувати повноваження Зеленський, якщо у людини в голові така дремуча, печерна суміш з середньовіччям, таким, не знаю, маркеруванням середньовіччя. Я розумію, коли, наприклад, там в Африці якісь племена не дуже освічені, вірять в вуду, в магію, ще щось. А коли у нас таке відбувається, ну що можу сказати, погано вчився, забобонів забагато. Ну і, до речі, коли в православній християнській країні людина скатується до такого, це показує, що віри в ньому немає, а є бажання будь-якими методами утримати владу. Це ж не перший випадок в історії. Ну давайте відверто. Всі пам'ятають такі організації, як Ананербе і Туле у Гітлера, у Сталіна були. Всі вони намагалися, використовуючи окультні якісь ритуали, науки, дати собі більше можливостей. Це люди на владі. От і все. Це не більше, не менше. Пане Тому, Бориславе, так а ви можете... Я тільки закінчу фразу. Якщо Єрмак дійсно таке практикував, а про це говорить величезна кількість, скажімо так, не тільки дописів, а й ще, пам'ятаєте його браслетики на руці, постійні, величезна кількість. І люди, які їздили з ними, кажуть, забобонів в нього було величезна кількість, просто неймовірно. То тоді тільки про одне. Такі дрімучі люди, коли керують країною, то не дивно, що ми потрапляємо в таку халепу, якій ми зараз. Тобто можна подумати про те, що деякі рішення могли бути ухвалені якраз під дією певних там обрядів чи забобонів? Так це 100%. Такі ж були вже історії. Денис Денисенко дуже непоганий допис написав і показав, як дійсно Кравчук через те, що йому там астролог намалював картину, сказав, що треба вибори проводити тільки в цей час, і тоді ви, пане Кравчук, виграєте. Він переніс і програв. Це, до речі, щоб ви розуміли, як це працює. Я, коли сидів в парламенті, я пам'ятаю, яка кількість людей розповідала, що вони ходять до ворожок,
що вони ходять до яких там ось магів. Це не жарт. Вони дійсно, і більше того, надягали на себе амулети. Я кажу, слушайте, а ви потім ходите ж в храм на Пасху, на Різдво? Це одне іншому, я гаразд, я не християнин. Мені якби це може ставатися, але у людей в голові якась цільна картина є. І тому, знаєте, я можу сказати тільки одне. Коли людина починає вірити в казки відверто, в казки, які дуже добре описані в книжках Аберкромбі, Джорджа Мартіна, Лавкрафта, я не знаю, багатьох інших фантастів і людей, які пишуть фентезі, там Муркока, ще когось, то це говорить тільки про одне. У нас в Україні з освітою все погано. І зі здоровим глуздом теж. Бо якщо люди у владі настільки схиблені на цих магії і окультних науках, то про який раціоналізм, прагматизм і перспективи України треба говорити. Ще серед цікавого пані Юлія Мендель провела аналогію з якимось африканським лідером, і от що він там вписував і ВВП, і інфляцію, отак от з голови після якихось обрядів. На ваше бачення, так тоді до президента, до верховного командувача могли і такі якісь цифри ні звідки приходити в тому контексті, що такий настрій, так показали зірки, там, я не знаю, карти Таро і так далі. Ні, це ж могло бути все, що завгодно. Дивіться, я навіть впевнений, що Єрмак прийшов і сказав, дивись, ми тут розкинули натальну карту, виписали, і вона показує, що якщо звільнити Залужного, за місяць будемо вже пити каву в Криму. На Залужного звільнили. Де кава? Де Крим? Де все інше? Я не буду здивований, ще раз кажу, що у мене прийшли з тої сфери, де це якраз практикується, де в це вірять, де люди не дуже освічені і не дуже, скажімо так, підготовлені. Але ж коли ти приходиш на таку посаду, ти повинен трохи товаришувати, хоч трохи, але за здоровим глуздом. Ти повинен мати критичне мислення, вміння аналізувати. Якщо цього всього немає, то ми ще раз кажу, я не дивуюсь, коли ми потрапляємо в таку халепу. Ще раз кажу, ви на початку ефіру сказали, що Мендель писала про те, що Єрмак гарантував Зеленському, що не буде війни. Так от я можу сказати, про це писали і американці, і казали, що Єрмак, спілкуючись з Козаком, отримав від нього там всі завіряння, що він запевнення, що вони не нападуть. І я можу сказати, що він міг після цього, якби піти дійсно до ворожки, вона йому щось підтвердить. Це страшна ситуація, страшна, бо вони ж не на досвіді своєму ґрунтувалися, а на чомусь іншому. Коли я писав про те, що буде повномасштабне вторгнення, на жаль, треба готуватися. Так, 100% впевненості нікого немає, що воно буде, але вирогідність край висока. Про це говорять наші західні партнери, про це говорять наявність військ росіян, про це говорило все, навіть те, що завозили для переливання крові запаси. Це говорить тільки про одне – готуються до вторгнення. А вони поїхали в Карпати кататися на лижах і запевняли всю країну, що будуть травневі шашлики. Я можу сказати, що може бути, що це якраз після спілкування з якимось там аферистами, які їх переконували, що вони маги. До речі, давайте відверто, той, хто хоче бути обманутим, буде обманутим. Тут нічого дивного немає. Мене жахає трохи інше, що величезна кількість дописувачів в соціальних мережах писали не про те, що не висміювали Єрмака, який це практикував, а казали про те, що а якщо серйозно він таке міг зробити? Хто? От як можна взагалі про таке писати серйозно? Єрмак, кінопродюсер, ларьочник, який, про що люди кажуть? Я хотів би тільки одне, щоб люди зараз зрозуміли, яка шелупонь, дуже коректно, керувала країною. І якій шелупоні Зеленський довірив керувати країною. Все інше, таке собі. І тим не менш, ви почали з того, що люди почали говорити, тому що пропадає сила, скажімо так, впливовість Андрія Єрмака, як уже не очільника Офісу Президента. Але ж, пане Бориславе, ні про армію, там, ні про ні про підозри, які ви теж згадали, цього ж всього немає. І багато хто говорить про те, що Андрій Борисович вирішує питання в Офісі Президента. Як ви собі це бачите? Чи справді він може втрачати владу, чи ні?
Він обмежений зараз у владі, але вони комунікують з Зеленським щоденно. І не тільки по телефону, а й контакти особисто, ну тому що він там знаходиться. Це перше. Друге, його людей не зняли. Олексій Кулеба, перший віце-прем'єр, на місці. Кіпер, очільник Одеської ОВА, на місці. Бевс, і це як він, Власюк, в Офісі Президента. На місці, а Бевс навіть в делегації по перемовинам, як смотрящий від Єрмака. Це так, для розуміння. Ну, я можу далі називати Марія Волошин, як її там, перша заступниця нашого генпрокурора, у якій батька в російське громадянство взяв і працює на Росію, брат пішов працювати на російську військову прокуратуру, інший брат теж, а вона перший заступник, тому що вона була правою рукою Кіпера, який кум і партнер Єрмака. Про що ми говоримо? Його люди і далі на позиціях, на місцях. Тих, хто важливий для нього, не чіпають. Це перше. Друге. Чи обмежено в його вплив? Так, обмежений, але рішення приймаються Зеленським з погодження з Єрмаком. І про це вже підтверджують декілька людей одночасно з інших джерел, ну, якби не пов'язаних один з одним. Тому впливу в його стало менше. Але він не позбавлений його повністю. І це треба враховувати. Чи зміниться Я, до речі, це? Ще один момент, вибачте. Сьогодні ввечері в мене буде о 19:00 буде ефір з Сергієм Ваганяном. Новий ефір, де він буде розповідати про Баканова, Наумова, там багатьох людей. І вперше він заговорить про Зеленського. Так от, що я можу сказати, що я дуже раджу подивитися, бо Зеленський не пішов з посади, а про нього вже почали говорити. Це якраз відрізняється цієї історії. Баканова зараз не можуть знайти навіть для того, щоб завтра його привезти на ТСК, бо він ховається, він боїться і не прийде. Наумов втік за кордон і переховується там. А от цікаво, чому у нас люди, от Ваганян, я розумію, чому почав говорити, тому що його життю загрожує небезпека. І він це розуміє. Він пережив замахи на життя, і щоб себе унебезпечити, готовий давати покази на БУСАП, ставати викривачем, це зрозуміло. Він хоче захисту. Це інстинкт самозбереження. Мене цікавить інше. Чому всі інші мовчать? Тільки чекають, коли влада зміниться. Бо спостерігаючи те, що відбувається, а відбуваються ганебні речі, вони, звісно, не співучасники, але як мінімум ті, хто погоджується своїм мовчанням, щоб це все відбувалося. Угу. Почули вас, пане Бориславе. І наостанок, наскільки загалом, от ви згадували у Верховній Раді, що вам таке говорили колеги, але оцей окультизм і вся ця з цими гаданнями і так далі популярне серед українських політиків явище? Дивіться, я вам скажу так, коли до Ворожки приїжджає перша леді, запитання ще є?